З раннього ранку волонтери вже завантажують продовольство в машину. Крупи регулярно передають фермери. М'ясо – небайдужа кропивничанка. У волонтерському хабі вантажать тару для подальшого готового продукту. Синтепон забирають у іншій точці міста. В дорогу приблизно за 150 кілометрів від Кропивницького вирушаємо з координатором волонтерок, які називають себе «калмазівські павучки» – Олександром. Калмазівські павучки – жителі села Калмазово, які вже майже 2 роки вкладають себе у перемогу. Працюють у колишній шкільній їдальні, яку власними силами відремонтували та переобладнали у волонтерський хаб. Довга дорога позаду, і ми на місці, за 1.5 кілометри від кордону з Миколаївщиною. Спочатку вивантажуємо синтепон для карематів воїнам, слідом банки та крупи для тушкованої каші з м'ясом. Потрапляємо у вир робочого процесу. Самі калмазівські павучки розповідають про їх назву. Так просто нас, це, ми почали плести, так нам написали, що о, калмазівські павучки. Так ми в нашій, як, в районі цій групі в Фейсбуці, так, калмазівські павучки, бо ми виставили фотографію, як почали плести. Так ми собі, нам це сподобалося, хай плете. Павучки, а що ж, плетемо! Слідом волонтерки розповідають про перший день разом та про перший відправлений вантаж. Почали ми це все з 2 березня 22-го року. Все своїми силами. І все. І так працюємо. Відправили тушонки, каші, всього сала із 3 поросят і бичка. Майже на 4 центнери, які люди нам з села здали. То десь біля 4,5 тонн вийшло. Ми тоді і картошку збирали, ну все, овочі, все, що було, фрукти, кого що було, ми все збирали. Відтоді відправили численну кількість всього для воїнів. Від відерець вареників до власноруч пошитої білизни. Зараз, поки є матеріал, зайнялися шиттям утеплених карематів. Шиють також подушки у госпіталь. Майстринями стали виготовлені маскувальних сіток, завдяки чому назву і отримали. То нам із Кропивницького, з Кропхапа привозили, а тоді вже почали тут трошки грошенята збирати, купляти, щоб різні кольори були. Карематів зробили вже далеко не один десяток. Завдяки тканині вони не промокають, а з синтепоновою набивкою до того ж теплі. Нам привіз батюшка з української церкви такий, оце цілий рулончик такого. Цупкеньке, хорошеньке. Побачили в інтернеті, що люди шиють карімати хлопцям, і ми рішили таке. Треба ще ми займатися. Згадують, як на початку повномасштабного вторгнення з матеріалами була біда. Тоді для набивки подушок військовим у хід йшли навіть дитячі іграшки. На подушки ігрушечки розбирали, зносили з усієї округи, привозили нам із Первомайська, з Вішанки, із сіл різних передавали ігрушки, ми розбирали поролон і начиняли подушечки ці, що на госпіталь, як вони називаються, косточка, що то і в спальники хлопці їх ставлять. Ну, в общем, крутимося якось. З матеріалами буває скрутно, тому завжди доводиться придумувати щось нове. Нещодавньою новинкою для воїнів стали саморобні снікерси. Майстрині наголошують, що старалися зробити солодощі максимально насиченими вітамінами. Взимку їх отримувати важче. Нам предложили, ну, хлопці, пасічники, мед. Щось із нього придумайте. Звісно, придумаємо. Що? То імбир, лімон. Тоді почали ось оці бомбочки, снікерси робити для хлопців. То взагалі прелість, то взагалі бомба. Їх люблять хлопці, розбирають, воно просять ще. Будемо робити. Ось наше холодне приміщення із вкусняшками. Снікерси. О, зі снікерсами. Да, оце наші снікерси. Курага і чорнослів. І мед. Ізюм. І все це медом, да, все це перемішується з медом, настаюється, а потім ми його важимо, щоб було всім подільчиво на кухонних вісах. Одягаємо рукавички, ліпимо. Для виготовлення тушкованої каші з м'ясом у селі є 4 автоклави та господарі біля них. Волонтерки кажуть, що коли є потреба, долучаються ще більше місцевих. Вже понад 2 роки селяни трудяться задля воїнів і перемоги. На початку повномасштабного вторгнення таких активних громад були 1000 по області. Зараз залишились 1. Запитую, що рухає господинями вже майже 2 роки. Усіх наболіло наше маленьке село, да. 5 чоловік, вже у нас 5 загиблих. Дуже нас тут багато, ну, як таких патріотів. З теплотою в голосі волонтерка наголошує на головному секреті, що об'єднує кожен їх виріб. Додаємо, як ізюминку сюди, ніжності, тепла, і щоб цей
щоб хлопці відчули нашу підтримку. І так по сьогоднішній день ми. Настав час виїздити, завантажити машину. З села до Кропивницького, де допомогу розподілять воїнам, машина відправляється повнішою, ніж прибула. Перед відправкою повички складають одну із сіток. Нам вдається оцінити її розміри. Кабанські бабушки! Машина вже завантажена. Волонтерки не знають ліку таким передачам, але певні, що все, що вони роблять, правильно. В коментарях до цього відео ви зможете знайти їх банківські реквізити та зробити свій внесок у перемогу.